В гаражі потоп, ну, тут та половина, в рем'янці потоп. На вулиці Південній та провулку Павла Загребельного у мікрорайоні Дубове підтоплені будинки, підвали та гаражі, розповідає Володимир Бойко. Вулиця Київська звідси, вулиця Київська звідси. Ліньовочка там не зроблена. Там напроти молитвенного дому була зроблена ліньовка, і воно сходило, летить по вулиці сюди. Люди, вроді би, відгородилися. Б'є через той бордюр, який вони відгородилися, і оцих три подвір'я, йде сплошний поток сюди. Своїми насосами, власними, це відкачували. На вулиці Березневій у Дубово вимило асфальт. Віктор Роюк, який тут проживає, розповів, вчора комунальники проводили ремонт та не заасфальтували маленьку яму. Робили вчора вулицю Березневу, от заробили, тут була ямка, маленька ямка. Якби вони її заробили, цього б не сталося. Там маленька була ямка, я не знаю, чого її не заробили. Може, асфальту в них не хватило, може, що, я не знаю. І тепер от мінімум 10 квадратних метрів треба зривати асфальту і робити вулицю. На вулиці Зарічанській підтопило магазини. Аби вода не протікала всередину, закрили двері та підкладали усе, що могли, під щілини, розповів приватний підприємець Сергій Чумак, магазин якого залило водою. У нас так добре підтопило. Ну, рівень тут видно по дверям. Тут видно, от ватерлінія була отут. Десь сантиметрів 15-20 було в магазині так само. За останні 5 років це в нас перший раз так сильно. Раніше були такі потопи, але нам такого масштабу не було. Злива супроводжувала шквальним вітром 20 метрів на секунду, розповідає пресофіцер Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Віталій Гриченюк. Надзвичайникам довелося 5 разів розкрижовувати повалені дерева, що перекривали рух автотранспорту та заважали людям на тротуарах. Окрім того, рясна злива спричинила значні підтоплення приватних домоволодінь, вулиць Хмельницького та підвалів багатоповерхівок. За словами Віталія Гриченюка, наслідки негоди ліквідовували 52 рятувальника. Підтоплення сталося не через несправні зливові каналізації, а через різке підвищення води у Південному Бузі, куди йде скид з водовідвідних каналів, говорить заступник міського голови Василь Новачок. Всі ливневі системи, які є у місті Хмельницькому, практично всі зведені до водовідвідних каналів, які йдуть паралельно річці Південний Буг у поймі. І через надзвичайно щільні опади рівень водовідвідних каналів, води в водовідвідних каналах і в річці зріс, через що випуски ливневих систем були повністю в воді. Тобто той рівень, який був води на наших вулицях, практично був на рівні Південного Бугу. На перехресті вулиць Героїв Майдану та Грушевського вчора внаслідок сильного дощу розмило частину асфальту. Сьогодні протягом дня його відремонтували. За словами Василя Новачка, за півгодини після зливи усі підтоплення у місті зійшли. Завдання ставиться сьогодні прибрати всі наслідки, можливо, десь ще щось залишиться, будуть працювати завтра всі двірники і сьогодні навіть всі дорожні працівники прибирають і працюють над усуненням. За словами Віталія Гриченюка, внаслідок негоди ніхто не травмувався. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.